Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає Стафілея Бокликачка Колхіцька. Ось така ось красуня, яка в мене в цьому році вперше заквітла. Вона дуже ароматна. Аромат схожий ванільний, якийсь такий молочний, не дуже приємний. Ну, пудрово, не знаю, як правильно сказати точно. Вона в мене лише з минулого року, як я вже сказав, вона була ось таким стеблом. Було два стебла, те і це. Але я зрозумів по тому, що вона буде квітити, тому що своє цвітіння вона не приховує, ніж плани на цвітіння. Вона має бути, якщо у вас виходить, якщо в неї в кінці сезону залишаються три листка, а не п'ять, то там будуть бутони. Ось. І так і трапилось в минулому році, тому що там везде були по п'ять пелюстків, менше п'ять листків було, а в цьому набагато більше. Ось чим. Менше. Ось, тому так вона видає свої таємниці цвітіння. Квіти ніжні, такі дуже приємні. Що мене вразило, те, що я, чесно кажучи, думав, що вона зиму не переживе, тому що пагін був, вніше саджанець був лише однорічний, у мене, скажімо так. Посаджений не в осінь був він, і, в принципі, ще не особливо він акліматизувався. Плюс тут не найбільше в світі сонця, чим є. Тут такі, скажімо, ажурна тінь, тут ще від будинку падає, від собаки падає, будь здоров. Да. Ось, тому думав, що можливо і не буде цінь. Але в цьому році побачив, що заквітла абсолютно невибаглива рослина. Вона росте собі. Я в цьому році, звісно, дав всім гарно і азоту, і калія, і фосфору все на світі, і вони, бачите, віддячили. Хоча я думаю, що те, що в цьому році підживлював, це мало зв'язано з цінь, тому що вона планувала цвісти ще в минулому році. Ось. Приємні квіти схожі на лимон. Ось такі, бачите. Багато тичинок. Я думаю, напевно, якщо була б ще одна кликачка, вона б, напевно, давала б ще насіння. Хоча, побачимо по ситуації, можливо, вона щось зав'яже. От, буду пробувати розмножувати вегетативно стеблами. Ми ж вміємо, і ви, і я, і всі на світі робити це. То буде бачити. Зараз це все. Па-па.